Давай, давай. Добре, добре, добре. Вибий, вибий, вибий. Стоп. Врач, врач! Ще до того. Давай. Пане суддя, дякую. Що вже 1-0 виграє? А от має Дітки, уважайте, діти! Нема! Даня! Я написав, що було 1-0. Я лишаю! Пропустите! Мотивація! Вчора питання таке так. Друга грай, друга!
Пошел в меня! Куда? Сань каже перед ним, та й все, без проблем. Шарай! Руку! Друга рая, друга рая! Давай! Ну! Тайм-аут! Тайм-аут! 30 секунд, фіолети! Удар спиняття! 30 секунд! А, три кепки! Я мерзну в голову! Катай, катай, катай! Не куди Читаєш, куди віддаю? Так, я його лишу одного. Рей, там і пройдеш передачу, якщо ти грамотно вийшов. От хоп і в оборота, і все. Які не пройдуть? Дім, на голову! Просто куй, пас! Хорош! Ай, ай, молодець! Хорош, Інна, добре! Пауза, пауза! Сідай, я не готов піти в лапу. Я бачу. З ударом! Хорош! Наш, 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 наш! На вашого попав, я! Я бачу, що зараз страну запахло. Молодець, давай, давай, ще не кидай. Ще раз! Купаєш, Лежак! Ще! Просто! Закрай, закрай, закрай! Вище! Молодець, Андрюха! Я куда? Вера! Ты так не дорвёшься. Сейчас, Плюшка! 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 Один! Спокійно, спокійно, не спіши, о, спокійно! Іго! Іго! Я! Йди право, йди правіше! Правіше, йди! Право, право! Дома передачі, лінію передачі. Ось, от ви. Сам, пробуй. Зберігай. Боки, боки. Куди, один, куди? Вище, Юра, о! Пашка! Я думаю, ти розбуратувала була. Юра! Є Юра! Вернулась, вернулася, все спокійно, все. Дімі є, Шань. Шостий номер тримайте. Ударом, Олег! Паха, послав! Маш, побуло! Добре, добре! Юра! Куди? Грай!
Там, Олег! Три! Ну! Перша половина! Поки, 30 раз перекатайте той м'яч, блядь, під удар один. Головне, щоб то не було в контратаці. Ну, Олі грає! Олі грає! Олі грає! Ну, що ти? Пацани, та тримайте м'яч! Тримайте м'яч! А що, не кричать? Завтра в кого буде хороший голос на роботі? Камера, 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 не бачу нічого. Дякую. Юра! Тримай м'яч! А як фіолетову команду звати? Технагляд. Трохи ваших вболівальників підігріє. Технагляд! Технагляд! Здорово! Здорово, Роман! Молодець! Молодець! Я опять молодець! Здорово. Андрюх, може йти ти? Рома, Рома! Рома! Здорово, здорово! Ай-яй-яй-яй! Жоп большой! Пас! Пас! Дима, пас! Пас! Суто пас! Чекайте! Пас! Пас! Давай, за ним, за ним! Пас! Пас! Не бігай просто! Не бігай просто! Діма, Діма, спокій! Достань! Оп! Бачите, потоп трошки. Ні, поле хоче 40 нозок, потім копочки то трошки небезпечно. Пас, спокійно! Здорово! Оп! Ну! Шарай! І! Назад! Все, я йду туди. Давай назад! Здорово! Здорово! Молодець! Тебе хочу бачити. Все. А ми зараз ще прийдемо, просто кажемо. Лезь, назад, назад, Олег, назад, не треба. Місце візьми, треба назад ідіть. Треба туди бігти. Розбор. Зараз ще одна. Ні. Давай туди. Добре, добре, що? Право, Діма, молодець.
Не треба, не треба, скинь. Назад. Сідайте нижче, Лешко, ви двоє. Назад. Все, стоїмо. Тут, бач, твоя рука. Ля-ля! Сі, тут! Тут сі! От і все, хай бачу. На! Назад на місце. Та не кидайтесь, блядь! Ой, здорово! Ой, молодці! Браво! Твердим станем. Ну, Миколаївич, там є? Назад! Де Миколаївич пустить? Любив, то ж того, що травмували. Дай, вот, шанс! Давай! А, блядь! Конечно, самый сильный игрок Рамон. Я не знаю, то я тільки знімаю там організацію трошки. День-два, я думаю. Сзади! Вийш у м'яч, а? Де дев'ятий? На фурі їде, можу показати фото. Показати фото? Козицький, ще фамілія губернатора, бачив фамілію? Сейся, малый! А витягни її, будь ласка. Чекайте, будь ласка. Перевірка, чи працює.